є логопедична клініка «Риба, рак, шашки». «Риба, рак, шашки». Відчуй всю красу та палітру. Студії для вас працює найкращий спортивний оглядач України та перемишлян Савелій Забитий. Є інформаційне бюро «Шо-шо Кап-шо»! Інформаційне бюро «Шо-шо Кап-шо»! Що вчитель біології дістає з шафи? Скелет! Привіт, ледь-ледь, знайомі бачимось. Лиш на телеекранах. Логопедична компанія «Рарурі Рарурай» запрошує на семінар «Шишори». Семінар «Рарурі Рарурай» в Шишорах. Хто виговорив, то і поїхав. Добрий вечір тобі і мені, добрий вечір у вашій хаті, чи у будні, чи у вихідні, завжди буде на тебе чекати. Магарич, відключаємо стоп-контроль. Магарич, гумор, стилі до мажор. Магарич, танці, пісні, сміх і гріх, спеку, холод, дощ і сніг, наше шоу для усіх. Магарич, відключаємо позитив. Магарич, жарти та аператив. Магарич, зробить те, що ти не зміг. Північ, південь, захист, схід, наше шоу для усіх. Магарич.